Добрий вечір. Це програма «Реформа». У нас сьогодні спецвипуск. Відтепер ми раз на місяць по понеділках будемо робити такі спецвипуски, які присвячені реформуванню Верховної Ради. Я хочу сказати, що це проект, який ми робимо спільно з громадянською мережею «Опора», ну і за сприяння програми «Рада USAID». Вести його буду я, Андрій Сайчук, і моя співведуча Ольга Айвазовська. Доброго вечора. І сьогодні в нас доволі таки непроста тема. Це парламентська коаліція. Як виявляється, Верховна Рада має не лише законотворчу, а й контролюючу функцію. Відповідно, уряд, який сформовано цією коаліцією, повинен бути підзвітний народним депутатам. А також народні депутати в свій час підписали відповідну коаліційну угоду, яка є системною програмою дій цього парламенту. Тож про коаліцію говоритимемо сьогодні, і наш перший сюжет на цю тематику. Щоразу, коли обирається новий парламент, його основне завдання для ефективної роботи – побудувати сталу коаліцію. У президентській та президентсько-парламентській моделі парламент не має великого впливу на уряд, бо Кабінет міністрів формується президентом. Тому і створення більшості не є надто пріоритетним питанням. Натомість у парламентських та парламентсько-президентських формах правління після проведення виборів, якщо, звісно, жодна з партій не має більшості голосів, має сформуватися коаліція. Вона і буде за погодженням із президентом призначатися новий уряд. Така система забезпечує тісну співпрацю між парламентом та коаліційним урядом, оскільки депутатська більшість має своїх представників в уряді. Також великою перевагою стає відносна стабільність уряду, оскільки політичні партії і більшості відчувають свою відповідальність та можуть ефективно впливати на виконавчу владу. Згідно з регламентом Верховної Ради України, коаліція депутатських фракцій – це політичне об'єднання, що формується більшістю депутатів, представників фракцій на основі узгоджених політичних позицій. Основи роботи коаліції закріплюються в коаліційній угоді, відповідно до якої визначаються принципи діяльності, основні завдання, політична спрямованість та порядок прийняття законопроєктів. Отже, я представлю наших гостей сьогодні у студії. Це народні депутати Владислав Голуб, позафракційний. Добрий вечір. Добрий Остап вечір. Єднак, теж позафракційний. Ну і в нас Ігор Попов, Радикальна партія Олега Ляшка, фракція. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, я почну з такого, знаєте, просто щоб зрозуміти, хто на чому стоїть. На вашу думку, чи існує зараз в Верховній Раді коаліція? Давайте так буквально, так, ні. Ну, так, ні, тут буде важко, тому що насправді тут є два аспекти – юридичний і фактично політичний. Тому якщо ви будете запитувати особисто мене, то з точки зору юридичної позиції я вважаю, що ні. З точки зору політико-фактичного аспекту, то я вважаю, що так. Ну, я думаю, ми зараз проговоримо, чому це. Це абсолютно рівне у вас так ні, чи все-таки якесь переважає? Ні, ну дивіться, як правник для мене юридична складова завжди домінує. І це об'єктивно, і це зрозуміло. Отже, ні. Ну, з юридично ні. Окей, продовжуємо, пан Остап. Я би пропустив, що навпаки, юридично вона цілком може існувати. А якраз політичну і складову, чи існування, це, мабуть, якраз і політичні сили різні. В основному ті, хто агітують або стоять на позиції дочасних виборів, говорять, що її немає. Ті, хто не хочуть дочасних виборів, говорять, що вона є. Але юридично вона не припиняла свої діяльності, тобто не було якогось чи анонсу, чи повідомлення про припинення діяльності коаліції, яка сформувалася в кінці 2014 року, тому очевидно, що вона є юридично. Ви, до речі, в коаліції ще перебуваєте? А це хороше питання. Особисто я не знаю. Тобто на мої звернення і запити в секретаріат чи апарат Верховної Ради інформації я не отримав. І зараз в регламенті якраз є неузгодженість, тому що згідно регламенту Верховної Ради не зрозуміло, хто веде облік цих от депутатів, які сформували в кінці 2014 року коаліцію. Так, просто ви тоді входили до коаліції як представник самопомочі. Зараз ви вже не є у фракції самопомочі, позафракційний. Коли мене виключали з фракції, фракція самопоміч була в коаліції. Добре. Тому я можу припустити, що я ж все ще... Політика правова не визначена. Ви вважаєте членом коаліції? Ви знаєте, зараз після 2,5 років діяльності Верховної Ради, мені здається, навіть депутати фракції БПП чи Народного фронту, багато з них є в опозиції до уряду, тому, можливо, себе і не цікаво, вважають це... політично в коаліції, але це юридично вони є. В деталях поговоримо пізніше, да. Пане Ігоре. Коаліції немає, це одна з найбільших проблем українського парламенту, української політики, тому що це через це навіть не вносяться системні законопроекти, там ні реформа освіти, ні реформа медицини, тому що нікому їх підтримувати. Тобто, окей. Всім треба щось робити. Немає ні юридично, ні фактично, її нема. Отже, в нас
один проти двох, що коаліції немає. Це ви просто зараз якось розставили я певні сказала, позиції. Я би сказала, немає та, або політико-правова невизначеність. Окей, ну я вже відчуваю, що ми чим далі, тим будемо більше, насправді, заплутаніше просто ситуація стає. Але, до речі, ми намагалися все-таки зробити домашнє завдання, трошки цю ситуацію просвітлити. І Наталка Тарасовська побувала в Верховній Раді, був пленарний тиждень, вона намагалася там, ну, по-перше, займалася прикладною арифметикою, можна сказати, тобто вона намагалася зрозуміти 221, це дорівнює 226, оскільки 221 – це дві фракції зараз, які входять до коаліції, їхня спільна кількість депутатів. Так. Ну і друге питання, шукали, так би мовити, пропалу грамоту, тобто, а де вона взагалі є, ця коаліційна угода, от хтось її бачив останній раз і де вона може бути? Ну, словом, слово Наталці Тарасовській. Вітаю, це програма «Реформа». Зараз ми йдемо у Верховну Раду. Хоча насправді завдання для роботи в нас сьогодні доволі просте – розказати про парламентську коаліцію. Чому просте? Та тому, що створення коаліції вже виписано у Конституції, основному законі, а парламент – це вищий законодавчий орган держави, тому які можуть бути проблеми. Лишається тільки кілька уточнень. Ми не знайшли у відкритому доступі, скільки зараз депутатів входять до коаліції. Але, думаю, це елементарно буде уточнити, якщо подивитись коаліційну угоду або запитати у когось з членів більшості. Поїхали. Найпростіше зараз буде почати з того, щоб знайти когось із депутатів з БПП або Народного фронту. Бо нинішня коаліція «Європейська Україна» спочатку складалася з 5 фракцій, але Радикальна партія, Батьківщина та Самопоміч з неї по черзі вийшли. Ви входите в коаліцію? Так. Я з неї не виходила. І скільки депутатів до неї входять? Не знаю. Цього не знаю. Не знаю. Це, мені здається, таємниця така. Вона збирається на раду коаліції, на загальні збори коаліції? Наскільки я знаю, є рада коаліції, куди я теж не входжу, тому наскільки часто збираються ці представники ради коаліції, теж, на жаль, не знаю. Напевно, треба говорити зараз з представниками фракції, з лідерами фракції. В якому форматі зараз існує коаліція? Я вже теж неодноразово відповідав на це питання, бо, слухайте, ключове – це наскільки ефективно приймаються закони. Я вибачаюся, там зараз чорнобильський закон розглядається. А підкажіть, а де секретаріат коаліції? Ось з 9 до 9, аби краще працювали. А це вже питання до інших фракцій. Пане Максим, ви як лідер коаліційної фракції. Скільки зараз депутатів в коаліції? Достатньо для того, щоб приймати важливі рішення. Дякую. Достатньо, щоб приймати важливі рішення. Значить, можна просто подивитися, скільки депутатів голосують за важливі рішення. Сьогодні на порядку денному якраз реформа Конституційного суду. Прошу проголосувати і прошу підтримати. 179. На повторне друге читання. Прошу лишатись. Ні. Повернення до голосування. Голова комітету, що робити? Ну, мабуть, це було недостатньо важливе голосування, бо чим ще пояснити? Але якщо подивитися на історію голосувань, то в унісон з БПП і Народним фронтом часто голосує багато позафракційних депутатів. Може, серед них треба шукати коаліціантів? Як я можу входити в коаліцію, коли Конституція це забороняє? Нам розказують дві парламентські фракції, що до них входять багато позафракційних депутатів. Це ви їм скажіть, що вони не вміють читати Конституцію. Конституція чітко написана. До складу коаліції входять народні депутати зі складу більшості депутатських фракцій, які утворені в Верховній Раді. Можна ще запитати в регламентному комітеті Ради, бо де, як не там, мають розтлумачити кожну букву закону. На сьогодні це питання не врегульовано Конституцією України і регламентом Верховної Ради України. Тобто коаліцію створюють фракції, до складу яких входять там більше конституційного складу народних депутатів України, тобто 226. Зараз коаліція у нас у складі БПП і Народного фронту. Складіть суму БПП і Народного фронту, і одразу ви будете бачити, що коаліції немає. Є стаття 83 Конституції, яка передбачає створення коаліції з метою висунення кандидатури прем'єра та затвердження коаліційної угоди. У нас прем'єр є? За Конституцією немає існувати коаліції в Верховній Раді зараз. Для прийняття рішень, для того, щоб рішення ці були легітимними, не потрібно жодної. Але вона існує? Коаліція. Коаліція? Зараз? А я не знаю, тому що це нікому зараз не цікаво. Де журналіст? Сюди. Шановні журналісти, ексклюзивна інформація.
ситуація. Є ли життя на Марсі, нет ли життя на Марсі, в науці про те невідомо. За те, що коаліції немає в парламенті, це точно всі знають. Коли БПП, депутати, я чую, дехто розказує, мовляв, не обов'язково коаліція, бо в нас була разова коаліція для формування уряду, ну це як разовий. Понімаєте чи ні? Раз взяв, використав, а треба багаторазове використання. Так от коаліція має бути 4 роки терміну парламенту, чи 5, скільки він там. Відповідно до Конституції формується більшість, яка не лише формує уряд, а бере на себе відповідальність. Парламентська коаліція. Коаліція, звичайно, існує. Про що говорить голосування в залі? Відповідальність за коаліцію ті, хто її створив. Саме фракція Народного фронту і фракція БПП. Є, наприклад, звичайно, коаліційна угода, правильно? Звичайно, є. Є заяви коаліції. Я думаю, що таке, шановне видання... Є список складів. Я думаю, що вам треба направити спікеру, чи є в нього зареєстрована коаліція, і отримати відповідь. Шукаємо коаліцію в Верховній Раді. Вона є чи немає? Як знайдете, тут же скажіть мені. Як тільки знайдете, повідомте мене. Нас всі відправляють до голови Верховної Ради. Коаліція є чи немає? Хто? Я говорив неодноразово і ще раз говорю, що немає повноваження голови Верховної Ради рахувати ні членів коаліції, ні членів опозиції. Ніколи в апараті Верховної Ради, власне, не було списків коаліції. Де ми можемо подивитися коаліційну угоду? Коаліційна угода знаходиться на сайті Верховної Ради України. Живу з підписами. А я не знаю, чи існувала така. Ні тобі кількості депутатів, ні тобі коаліційної угоди. Слова про просте завдання я забираю назад. Як виявилось, коаліція у Верховній Раді як священний грааль, таємницю якого бережуть від кожного стороннього ока. В коаліцію залишається тільки вірити. Історія з коаліційною угодою і пошуком 226 підписів мені особисто нагадала історію з Киргизстаном, коли в жовтні 2016 року під час конституційної реформи на її старті вирішили знайти таки текст основного закону, його оригіналу, як виявилось, в державі його не було. У 2010 році відбувся переворот, і саме тоді, зі слів опозиції, було підмінено основний документ, закон, конституцію, і тепер правом фактично блокування конституційної реформи змін не буде до 2020 року. Чи в схожій ситуації ми? Оля, значить, є країни, де просто є усна передача, знаєш, так, мудрості. Усна передача мудрості, як виявляється, питання коаліційної угоди, що є планом дій коаліції і парламенту в цілому, більшості до кінця своєї каденції. Це є гумореска, про яку готові як керівництво Верховної Ради жартувати, так і народні депутати, лідери фракцій. Пане Ігоре, ви як представник опозиційної сьогодні фракції, чи не підкажете нам взагалі, чим керується Верховна Рада під час прийняття стратегічних законів? Тобто, якщо мова йде про реформи, це певні заходи, які багаторазові, системні. На основі чого працює Верховна Рада? Ну, два дуже серйозні фактори, які, звичайно, визначаються. Одне – це команда з Банкової, друге – політична кон'юнктура. І от саме це, такі рішення приймаються. Відповідно, якщо команда з Банкової, це називається мобілізація, всім депутатам, які в коаліції, приходять смски, а до решти приходять і говорять, що а що ви хочете? Вони кажуть, я хочу посаду заступника начальника митниці. Окей, тоді з вас три голосування важливих і три таких прохідних. Ну і так вони торгуються. Тобто все це дуже прикло, але потім, коли прийдеться відповідати, хто відповідальний політично перед наступними виборами за те, що відбувається в країні, за ті рішення, які приймалися, за ті, які не приймалися, всі будуть говорити, я в коаліцію не входив. І тоді в нас немає цієї політичної зміни, політичної відповідальності, що повинно було би бути, до чого ми прагнемо. Тому що от зараз воно все начебто в ручному режимі, ближче до коаліції партії роздробляться, значить із кожної з фракцій коаліції вийде ще дві партії, які скажуть, ми ніколи в коаліції не були, ми не відповідаємо за те, що робили. Тобто коли ділити ресурси, стоїть черга,
А коли політично відповідати, ніхто не хоче. І от, власне, наші дискусії повинні привести до того, щоб це було. І ми до цього вже йдемо, скажімо, в одному законопроєкті ми прописали механізм, як вона створюється, хто з неї виходить, де там можуть бути тушки, де не можуть бути, і відіслали Венеційську комісію. Чекаємо. Дякую, хороша ініціатива. До речі, у нас є невелика статистична довідка, принаймні з лютого 2016 року, тобто після формування нового уряду, спільне голосування фракцій. Я думаю, що нам і покажуть згодом. І цікаво, що не лише є доволі таки серйозний рівень показник спільного голосування коаліційних фракцій, двох, які сьогодні представлені в парламенті, а й опозиційної, до речі, радикальна партія, 73% спільного голосування. Тому ваша жорстка критика, насправді, депутатів або фракцій, які отак от за якісь обіцянки чи дзвінки голосують, вона бумерангом повертається до радикальної партії, яка найчистіше. У нас це вилазить наша явка дисциплінована. Якщо подивитися, які законопроекти, скажімо, за цей уряд ми не голосували, за програму уряду не голосували, за прокурора не голосували, за суперфункцію прокуратурі не голосували. Тут вони ходять до груп. Це ж критично для коаліції. Із важливих лише за бюджет, але там було 3200. А закон про внесення змін про запобігання корупції? Давайте, пане, його треба було приймати. Так, ми з вами також поговоримо, тому що дуже цікава ваша думка. Ви, як колишній член коаліції, донедавно. Дивіться, насправді все достатньо просто. Чи правду говорить пан Ігор, точніше, чи правильне його трактування щодо прямих вказівок з адміністрації президента, принаймні законодавчої активності в Верховній Раді? Дивіться, давайте почнемо з самого-самого простого. Це з тих нормативно-правових актів, які діють на території нашої держави. Зокрема, Конституція, частина 6 статті 83, чітко говорить, що після виборів на підставі результатів виборів формується депутатська більшість, коаліція, зі складу фракцій, до складу яких входить більшість від конституційного складу Верховної Ради, тобто 226. Далі пункт 9, частина 9, я перепрошую, з цієї ж самої статті 83, чітко точно так же каже, порядок організації, функціонування та припинення регламентується Конституцією України та Регламентом Верховної Ради України. Ви дуже добре вивчили норми перед виходом з коаліції. Я просто Конституцію добре знаю. А тепер саме цікаве. Якщо ми відкриємо закон України про Регламент Верховної Ради України, нажмемо Ctrl-F і введемо слово «коаліція», то там ви не знайдете жодного разу слово «коаліція». Просто от жодного. Може, вони через «А» пишуть, знаєте? Ну, я не знаю, можливо. Я думаю, навіть якщо ви через «А» спробуєте, ви також це знаєте. Але важливо ж тут і інший аспект. Тому що коли повертали цю редакцію Конституції в лютому місяці 2014 року, забули повернути редакцію закону про регламент Верховної Ради, де була ціла глава про те, як функціонує порядок виходу, там порядок припинення діяльності. Забули чи навмисно? Ну, я не був тоді депутатом, треба запитати. Але ще два рішення Конституційного суду, да, от, на які намагаються апелювати, 8-го року і 10-го. Так от, якщо ми знову ж таки дуже уважно почитаємо два рішення Конституційного суду, то рішення 8-го року Конституційного чітко говорить про тлумачення статті 83-ї. Але стосувалося воно іншої виборчої системи. Правильно. На взагалі Конституція насправді прописана під пропорційну виборчу систему. В нас ситуація, коли половина парламенту мажоритарна. Але якщо ви відкриєте рішення Конституційного суду 10-го року, то воно давало системний аналіз, тлумачило Конституцію 83-ї частини в сполученні з статтею 59 закону про регламент Верховної Ради України, якої зараз просто не існує. Себто для мене очевидно, що рішення Конституційного суду 8-го року, воно є абсолютно релевантне в даному випадку, і ніякого індивідуального членства в коаліції бути не може. Але рішення 10-го ніхто не скасовував? Абсолютно. Воно не може бути скасовано. Так от, а от Остап каже про припинення, як припинюється діяльність, от у мене, от, а в чому має бути припинення? Я не знаю. Регламент мав би це вказати. Ну, мав би, але раніше вказував. Тому питання, чи я маю це публічно заявити з трибуни, чи достатньо, там, не знаю, письмової заяви. А можливо, давайте до тотального абсурду доведемо, що от, коаліція є живим організмом. Якщо вона помирає, ми маємо запросити міністра охорони здоров'я, яка має констатувати клінічну смерть коаліції, а міністр юстиції має видати відповідну там довідку, не знаю, акт.
Можливо, із-за того, що у нас поки що немає міністра охорони здоров'я, тому у нас поки що залишається питання щодо функціонування коаліції. До речі, учасники, зокрема, і судді Конституційного суду, які були дотичні до прийняття роз'яснення щодо норми Конституції по коаліції, в 2010 році говорили про те, що це була політична доцільність необхідності домовлятися між різними суб'єктами політичними в парламенті після того, як Янукович став президентом. Можливо, сьогодні також є ця важлива мотивація, в зв'язку з чим ми не маємо відповіді на елементарне питання, чи є в нас коаліція, де коаліційна угода з необхідною кількістю підписів. А чи, можливо, пане Єднак, вона нам взагалі не потрібна, тому що уряд є, парламент приймає якісь рішення. Може, вона має бути одноразовою? Так, і доволі багато. Чому ж не потрібно? Взагалі, от хочу відзначити, що те, що ми останнім часом бачимо на телеефірах, 99% випадків згадування про коаліцію, це якраз такий тролінг стосовно легітимності, нелегітимності діяльності парламенту, діяльності уряду і тому подібне. Але детально розібратися в тому, чи справді потрібно, чи не потрібно, це от ми можемо, наприклад, на цій передачі спробувати. Те, що я розумію, говорить Конституція, це якраз при обранні нового складу парламенту, при запуску парламенту, при призначенні уряду якраз і формується коаліція, коаліційна угода. І я нагадаю, що в 2014 році, коли коаліційна угода, ми спеціально так голосували, щоб вона стала частиною програми дій уряду. І чомусь останнім часом якраз про це ніхто не згадує. Так? Що саме містилося в коаліційній угоді? Наприклад, в коаліційній угоді було поетапний запуск ринку землі, за що тоді підписалася і Радикальна партія, і Батьківщина, між іншим. Інше було. Так, звичайно, інше, але було. І я хочу нагадати, що в минулому році, коли обирався уряд Гройсмана, декілька депутатів спеціально вступали у фракції і Народного фронту, і блоку Петра Порошенка для того, щоб, очевидно, було 226 членів обох фракцій, для того, щоб було призначення цього уряду легітимно. Зокрема, мої колеги, колишні самопомочі Павло Кишкар і Віктор Кривенко, вони спеціально вступили в БПП і все ще є членами БПП, щоб, відповідно, стати частиною, або, очевидно, щоб БПП набрало достатню кількість членів для формування або збереження коаліції для призначення уряду. Тому для чого зараз ці питання піднімати, обговорювати? Очевидно, ще раз кажу, щоб понизити в суспільстві, мабуть, легітимність діяльності Верховної Ради або довіру до Верховної Ради і спровокувати якимось чином дочасні вибори. Але, знову ж таки, припинення діяльності коаліції, воно фактично дає президенту України можливість розпустити Верховну Раду. Я думаю, що якщо в президента України таке бажання з'явиться, то в нас швиденько і коаліція припинить своє існування і дочасні вибори будуть оголошені. Але наразі ніхто з журналістів не говорить, пункти коаліційної угоди, чи відповідають дії або певні закони, які приймає Верховна Рада, коаліційній угоді. Тобто зараз це взагалі десь далеко. Всі говорять або існування коаліції, або такі от загальні речі. Я от з паном Остапом дозволю собі не зовсім погодитися. Ну, по-перше, як мінімум те, що ми бачили зараз в сюжеті, дуже важливі закони, дуже часто немає 226 голосів. Вони є в коаліційній угоді, прийшов час їх ухвалювати, і ми бачимо, ну, фактично, цирк в парламенті, коли раз по раз ставить, і от, ну, просто розгублений це спікер, що робити? Перепрошую, це не питання коаліції, це питання відвідуваності депутатських фракцій. Але якщо в нас є 221 голос, ну, проста арифметика нам показує, що нам все одно потрібні ситуативні помічники. До речі, у нас є теж графіка, можемо подивитися, як ситуативно і голосує оця більшість, коли треба проголосувати за те чи інший законопроект. Можемо зараз показати? Так, ось вона на екрані, це дані моніторингу опори, наскільки я знаю, Оля, так? Та, ну, от... Це для порівняння два законопроекти, які приймали з інтервалом півтори години, ми маємо за 229, тобто законопроект не прийнятий, 235, і бачимо ситуативне голосування БПП «Народний фронт» позафракційний, підтримка, необхідна кількість голосів для прийняття рішень, і бачимо 110-69,7. Ну, фактично, ліві колонці ми бачимо більшість, в якій є опозиційний блок, ну я так умовно зараз кажу в лапках, а в іншій бачимо такий формат старої коаліції, де є всі п'ять фракцій, які підтримують. Це рішення. Ну, насправді це і дає відповідь від попередній графік, і цей графік дає відповідь на те, що я казав. Юридично її не існує, але фактично вона є. Бо фактично в чому, що коаліція взагалі створюється для того, щоб
знову ж таки, як каже нам Конституція, на узгодження спільних політичних позицій приймати рішення. Чи приймається рішення? Так, приймається. Ну, давайте будемо з вами відверті. Але ну, яка різниця? Але вони приймаються. Питання в тому... Не приймаються. Ось, якщо... Але питання, дивіться, бюджети приймаються? Приймаються. Закон про запобігання... закон про запобігання корупції, який зобов'язав громадські організації подавати декларації, приймається? Тотальна підтримка. Так, приймається. Консенсус. Ось. Єдине, що в попередньому графіку, я думаю, вам треба трошки перерахувати, у опозиційного блоку там уже не 9%. Я думаю, там трошки йде так... Достатньо широко вправо. Але ви погодите, що є інші законодавчі ініціативи, наприклад, щодо судової реформи, які до сих пір не прийняті повноцінно пакетом. Просто поясніть, ситуативне рішення – це одна історія, тобто сьогодні є голоси, завтра немає, і може бути якийсь чинч, обмін політичними преференціями, або навіть не політичними, з метою, щоб ця фракція чи група підтримала рішення. Але хіба це про реформи, хіба це про системні зміни? Як ми пам'ятаємо, було прийнято план законодавчого забезпечення роботи Верховної Ради. Відповідно до нього, наприклад, 4-й квартал 2017 року, дедлайн для прийняття рішення щодо пропорційної системи з відкритими списками, виборчого кодексу і інших обставин. Відповідає? Хто за це відповідає? Ситуативна відповідальність. Але це парламентське рішення в цілому, але базувалось воно на основі коаліційної угоди, яку підписували 5 парламентських фракцій і депутатів. Наша фракція завтра готова за відкриті списки голосувати, але ми не у владі, і вони не хочуть. Думаю, але вам я погоджуюсь з Ігорем, от якщо ви проаналізуєте програмові засади кандидатів президента в 2014 році, демократичні, програмові засади політичних партій, які балотувалися в 2014 році, абсолютно у всіх, є питання запровадження пропорційної системи за відкритими списками. Ну, якщо це є у всіх, то давайте ми чесно поставимо питання на голосування. Там законопроекти є. Давайте їх винесемо в зал. Більш того, наш комітет правової політики вже навіть рекомендував сесійній залі проголосувати хоча б за якийсь один за основу і почати далі працювати. Тут колеги говорили, що немає жодної відповідальності. Насправді відповідальність обох зараз фракцій, які все ще начебто залишаються в коаліції, вона є, вона політична відповідальність. І відповідальність за те, що вони, наприклад, голосують з опозиційним блоком за, наприклад, призначення генпрокурора Луценка чи адаптація відповідного законодавства під це рішення, це політична відповідальність тих фракцій. Але я що хочу сказати, що в 2014 році, фактично в 2015 році, коли коаліція існувала з 5 фракцій, було набагато... зрозуміліше, що як взагалі рухаються ці всі реформи, тому що було 5 учасників процесу, була якась зрозуміла логіка і прозорість, була політична відповідальність там Самопомочі за міністра аграрної політики, Батьківщина там за потім віднякувалася за свого міністра, вас віце-прем'єр був, і принаймні логіка призначень, логіка голосування за ті чи інші рішення, і якась була вона принаймні. А останнім часом між БПП і Народним фронтом все є проблема. Зараз, ну, повна непрозорість, торгівля посадами і рішеннями, те, що не змогли навіть Рахункову палату нещасно поділити. Тому це певний недолік того, що коаліція там майже дотягує фактично з цих двох фракцій, так, і фактично, да, ми не бачимо ні прийняття, фактично ми не бачимо виконання коаліційної угоди. Але ще раз говорю, нехай хтось з експертів або з аналітичних центрів чітко проаналізує стан виконання коаліційної угоди і дає або апелює до політичної відповідальності основних гравців, які за це... Ми ж висновок вже можемо розуміти, ви ж її правильно говорите. Поки була коаліція 5, ми її виконували. Що можна було виконати? Ми виконали. Решта зараз залишилася або декларативні речі, от взагалі за щось хороше, або те, що вже не будуть виконувати. Треба нова суспільна угода, нова коаліційна угода, тому що є нові виклики. Пенсійна реформа, треба не просто написати якісь гасла пенсійна реформа, яка всім зробить добре, а треба написати, ми стаж збільшуємо чи не збільшуємо, і навколо цього об'єднувати тих, хто за це. Треба написати в пенсійну реформу, ми другий рівень впроваджуємо, хто буде платити податок, людина чи працедавець. Так, треба написати. Пане Юрію, це хороша історія. Про землю треба написати, що саме, а не просто земельна реформа. Але ви на початку сказали, що для того, щоб уникнути відповідальності, вийшли частина просто з коаліційної більшості, з коаліції, і сьогодні чекають, наприклад, наступних виборів. Ви хочете, щоб ми вписали туди ще непопулярніші заходи, ще непопулярніші обіцянки? І хто під це підпишеться? Радикальна партія піде зараз в коаліцію, яка буде точно проведе, скасує мораторій на продаж землі, наприклад, і встановить 70 років.
А от як скасуємо? Треба прописати і домовитися, як кажуть, на березі до того. Ви гіпотетично допускаєте такі можливості? Так, ну все одно він не буде існувати вічно. Але у нас є своя послідовність того, коли що можна робити. Якщо спочатку державний земельний банк це викупає, розбираємося з цим, встановлюємо справедливу ціну, йдемо далі. Добре. Які запобіжники для того, щоб транснаціональні корпорації не купували? У мене, дозвольте, таке сумішне запитання, тому що тут представлені депутати, які не входять сьогодні в коаліцію, або думають, що вони не входять політично, хоча юридично можуть до неї належати. Ну, а якщо до опозиції, не знає, чи він ходить, чи не ходить. Закон про опозицію, відсутність вам не заважає працювати? І друге підпитання – це уряд. От ви говорили про відповідальність фракцій, які підписували коаліційну угоду, і тепер замість 5 реалізовують вдвох, а відповідальність уряду перед парламентом. Наскільки вона серйозна в ситуації, коли немає повноцінно 226, щоб заслуховувати звіти уряду, щоб задавати гострі питання, пленарна зала є пустою, опозиції там також немає. Як бути з цим? Ми минулого тижня це обговорювали, коли Петков черговий раз приїхав. Тобто півтора дня ми якраз говорили про опозицію і про відносини опозиції коаліції. Деякі фракції говорять, що треба закон про опозицію. Ми вважаємо, що не потрібен він, але багато чого змінити треба в регламенті. Скажімо, одна з змін, які найлегше буде зробити, це змінити, переформатувати п'ятницю, зробити це дебати з урядом. Бо що зараз? Спочатку півгодини лекція когось з уряду, яку ніхто не слухає, з слайдами, а потім півгодини питання, які записані. Сталося, кому випало. Уряд відповідає, але ти не можеш додати свою репліку, що відповідають не про те. І часто питання такі, вони дуже оптичні. Тому це мають бути саме дебати і застерегти там позицію кожної фракції, перш за все опозиційної, яка може додавлювати того міністра і говорити, а давайте ми все-таки пропонуємо інший варіант рішення. Тобто це легко змінити, ми будемо готувати ці пропозиції. Тобто для захисту інтересів опозиції, опозиція – це не просто отримати кусок влади в посадах. Тому що ну, всі ці закони придумують для того, щоб мати квоту. А давайте опозиції дамо бюджетний комітет і зразу думають, о, так ця фракція матиме вплив там на потоки, а не про те, щоб реалізувати свою політику. Опозиція – це та, що критикує ті законопроекти, які уряд вносить. Ну, в демократичних же цих моделях західних, які ми говоримо, не депутати пишуть закони, уряд під реалізацію програми коаліції і уряду. А опозиція просто говорить, що це не так, у нас є краща ідея. Ну, але що первинне, що похідне? Тому що партії, які формують фракції, йдуть через пропорційну систему на вибори, вони для чого існують? Не обов'язково пропорційно. От Франції будуть вибори, у них не пропорційна система, в Британії не пропорційна. Ну, але тим не менше, там є політичні партії, які йдуть до влади з метою, знову ж таки, отримати і утримати владу з метою реалізації програмних завдань. Під це створюють уряд, і уряд виконує те, що сказали партії. Тому уряд є похідним. Тобто приходять партії, фракції в Верховну Раду або в парламент в цілому, формується уряд, уряд реалізовує програму партії, а коаліція існує для того, щоб апгрейдити або переглядати ці програмні речі. Щоб приймати рішення, які вносить уряд. І контролювати. Уряд – це великий будинок, там купа людей на зарплаті, це багато міністерств. Вони пишуть законопроекти на виконання програми, а коаліція їх голосує. А опозиція говорить, що там щось не так. І зрозуміло. Має бути. А що у нас? У нас якимось зусиллям сформували уряд, який тепер неможливо ні, наприклад, відправити у відставку, бо нема на це голосів, ні його, наприклад, підтримати, бо на це теж немає голосів. Ні, насправді, знаєте, коли йде уряд у відставку? Він же, попри те, що написано будь-якій конституції в будь-якому світі, уряд йде у відставку тільки в одному єдиному випадку. Коли є наступний уряд. От тоді уряд йде у відставку. Просто зараз ми, очевидно, говоримо про те, що... Коли відбулися вибори, сформована нова коаліція або більшість, тому що буває так, що немає коаліції, є більшість, або навіть, як виявляється, в деяких міжнародних практиках і меншість може бути владою в парламенті, уряд реалізовує програмні завдання партії. Ну, бо він є і тоді, коли змінилася Це якщо ми говоримо про парламентську модель, да? Тобто якщо ми будемо говорити про іншу модель, там, умовно, про президентську модель побудови державного управління, коли там, умовно кажучи, президент призначає Кабінет міністрів, він очолює виконавчу гілку влади. Це інша модель. У нас модель ну, парламентська-президентська. Парламентсько-урядова чи президентсько-урядова? Ні-ні-ні. Парламентсько-президентська вона у нас називається, тому... Але, знову ж таки, уряд є підхідним. Знову ж таки, наша Конституція говорить, що уряд є підконтрольний та підзвітний Верховній Раді. А давайте зараз попросимо подивитись на великий сюжет щодо АУНИХ, тобто як функціонують коаліції не лише в парламентах світу.
Формування коаліції у світових парламентах мало регламентоване. Наприклад, у Великобританії, Німеччині чи Франції взагалі не прописано те, як має формуватися депутатська більшість, чи те, як вона має взаємодіяти з опозицією. Однак на практиці країни з високим рівнем парламентської культури завжди дотримуються внутрішнього розподілу на більшість та опозицію. При цьому права останньої чітко дотримуються. У Німеччині після проведених виборів до Бундестагу сформована більшість обирає канцлера, який зазвичай є головою партії переможця. Президент за погодженням з канцлером формує кабінет міністрів. Схожа ситуація в Чехії. В Італії партія переможець або створена коаліція призначає прем'єр-міністра та формує уряд за погодженням з президентом. В Іспанії голову уряду коаліція погоджує з королем, а прем'єр вже сам призначає міністрів, з якими буде працювати. В окремих країнах, наприклад, Норвегії, Швеції чи Данії, уряд може бути сформований меншістю депутатів парламенту. Він так і називається – уряд меншості. Право його сформувати має політична сила, яка отримала найбільше голосів на виборах. При цьому вона може не мати більшості у парламенті. В такому разі при голосуванні за уряд працює принцип навпаки. Кандидатура ставиться на голосування. Якщо більшість депутатів не голосує проти, прем'єр вважається обраним. Можливість формування уряду меншості є конституційною нормою в Швеції. Однак є країни з коаліційними проблемами, близькими до українських. Наприклад, у Польщі процес утворення парламентських коаліцій розпочався лише з прийняттям нової конституції у 97-му році. Через це сформувалася така політична система, коли уряд формує партія переможець, але за браком голосів до неї можуть долучатися інші. Уряди Польщі не відзначаються стабільністю через те, що їх формує саме партія переможець, часто не враховуючи інтереси інших партій коаліції. В свою чергу, в країнах Латинської Америки президент, аби ефективно проводити власну політику, має залучатися підтримкою більшості в парламенті, а це не так легко зробити. Заради отримання підтримки більшості він може використовувати різноманітні адміністративні методи тиску, фінансові ресурси, посадові заохочення і вигадувати ще багато всього. Але протистояння президента та парламенту у країнах цього регіону зберігається. Загальною практикою для всіх країн є те, що якщо член Кабінету міністрів не виконує свої обов'язки, прописані у коаліційній угоді, парламентська більшість має ініціювати його відставку. Те саме стосується всього уряду. Якщо він не виконує програму, коаліція має висловити йому недовіру. Отже, подивилися ми сюжет про те, як в інших країнах може бути побудована коаліція, як вона функціонує. Зараз ми обов'язково про це повернемося, проговоримо. Я хочу теж нагадати, що ви, напевно, звернули увагу, я ще раз на цьому наголошую, що в нас зараз, ми говоримо про коаліцію і не маємо тут депутатів від коаліції. Це не тому, що ми не намагалися їх сюди запросити. У нас понад 20 депутатів намагалися ми сюди якось затягнути в цю студію від Блоку Петра Порошенка, від Народного фронту, але дуже депутати не хочуть на цю тему спілкуватися. Ви вже, напевно, розумієте, чому? Тому що навіть зараз нам важко от такому і опозиційному складі з'ясувати, чи існує коаліція, чи ні. Чи вона потрібна взагалі? Тому що депутати це друге питання, на яке ми хочемо дати депутати відповідь. Готові говорити. А ви до опозиції відноситесь? Що таке? Питання ж одне. Гаразд, тоді давайте виходити. Є більшість, є менше. Є коаліція, є опозиція. Знову ж таки. Я пропоную виходити питання. З одного питання. Оля, дайте я пану Ігорю відповім, бо я ж розумію, що так, він намагається підняти з 79-го на 80-й рівень тролінгу. Ви до середини травня не зустрінетесь в парламенті, тому це хороша нагода. Не факт, можемо зустрітися, правда? За кавою, так. За кавою. Але моє особисте переконання є тим, що абсолютно будь-які здорові ініціативи урядом, коаліцією умовною, неумовною, байдуже. Я особисто, як депутат, буду підтримувати. Але абсурдні речі, або речі, які йдуть за межами якихось мого світоглядного сприйняття, або принципів моїх, або переконань, я підтримувати не буду, абсолютно мені байдуже, хто їх буде ініціатором. Чи коаліція, чи опозиція, чи будь-хто інший. Але якщо ви були б в коаліції, то підтримали б. Ні, подивіться всі мої голосування до того. Я не пишаюся цим, але мене важко назвати. Йому легше, в нього залізна криша, він мажоритарний. Да, дисципліна, виборці сказали, так він голосує. До речі, якщо можна,
Я думаю, що ми все-таки щось з'ясували в цій дискусії. Це те, що для все-таки призначення уряду і формування складу Кабінету Міністрів потрібна коаліція. І два рази ми це робили, і вона фактично була. Два, уряду коаліція потрібна для того, щоб підтримувати його реформи. Але три, щоб постійно в фракціях, чи їх дві, чи три, щоб постійно була кількість 226 депутатів в умовах, коли в нас є тушкування, підкуп, і коли є велика кількість мажоритарників в усіх фракціях, які в будь-який момент можуть вийти, їх можуть просто купити, вивезти з фракції і сказати, от тепер вас нема начебто коаліції, давайте парламент розпускайте, і тим більше, якщо президент може бути в опозиції до коаліції, до парламенту, в більшості в парламенті, це такий, скажімо, загрозлива може бути ситуація, і спровокувати парламентську кризу. Тому, ще раз говорю, точно потрібна коаліція для запуску і призначення уряду, і два рази вона була. Зараз який її статус? Зараз яке, ну, це вже до вашого лідера, як там, скільки разів чого що використовувати. Але ще раз говорю, потрібно справді провести глибокий аналіз того, що відповідають реформи, тому що зараз у нас реально є трошки хаос. Точно зараз уряд не працює по коаліційній угоді, в нас іде повна імпровізація, тобто через місяць-два в нас буде пенсійна реформа. Я думаю, ніхто в нашій студії не розуміє, що це буде за пенсійна реформа. Ринок землі, теж ми обіцяли МВФ десь там до червня почати обговорення законопроекту, ніхто не знає. Державне бюро розслідувань чи фінансових розслідувань міністр обіцяє податкову реформу. Про коаліційну угоду всі забули. От окей, її можна підняти і тоді апелювати, коаліція, ти повинна бути для того, щоб виконувати коаліційну угоду. Якщо ти не виконуєш коаліційну угоду, тоді справді твоя легітимність під великим питанням. Оля, насправді, самим класним індикативом, я думаю, для вас це буде особливо приємно. Чи є коаліція, чи немає, от ми про це вже говорили. От якщо на наступному сесійному тижні поставиться питання про прийняття за основу, будь-якого законопроекту, який передбачає... Будь-якого нам не потрібно. Ні, почекайте. Будь-якого законопроекту, який передбачає впровадження виборчої системи пропорційне за відкритими списками. І оце буде зразу відповідь, чи є коаліція, чи її немає. Добре, ви як колишній, політично колишній, не юридично ще, депутат парламентської фракції, яка входить в коаліцію БПП, скажіть, будь ласка, скільки у фракцій груп, які мають формально різне або неформальне керівництво, і з якими окремо потребно домовлятися, і чи вони реалізовують єдину програму, в якій є пропорційна система для мене, я не знаю, що таке там домовлятися, але коли створювалася фракція, я був одним із тим, хто писав положення про фракцію, і шкода, що воно ніколи не виконувалося, але це вже окрема дискусія. Дійсно, для полегшення ведення комунікації було прийнято рішення, до речі, це питання, яке врегламентоване в регламенті, що від 15, якщо в складі там, в склад фракції більше 15 людей, то умовно від кожної 15 передбачається посада, от, наприклад, заступника голови фракції. Ось. Тому фракція на той час була там 140 5-6. Тобто приблизно 9-10 груп. Да. Ну, тоді це так і було, і тоді там, ну, умовно група «Удар» була там більша, їй там було 42, якщо я не помиляюся. Зараз 34. Ну, я зараз, слухайте, статистичні дані це така історія. Але ну, це для полегшення ведення комунікації. Тому, але там будь-які там, я чую, групи впливу. Там. Особисто на мене за 2,5 роки ніхто жодним чином не намагався вплинути, не знаю, не хотіли чи знали, що це даремно, це вже питання інше. Впливу проявляється дуже просто. Береш куратора в СІЗО і вся група прибігає брати там поруки. Ну так, ми це побачили. Це дуже цікавий жарт, пане Ігоре. І також це до вас, Остапе, питання. От ви сформулювали тезу, що у нас уряд не працює по коаліційній угоді і немає відношення реформи, які готує уряд до того, що відбувається в парламенті, чи є це певна форма політична, не юридична, узурпації влади, тому що є парламент, який відірваний в межах своєї візії політичної програми. Є уряд, який робить все, що вважає за потрібне, а парламент не може ні заслухати звіт, ні відправити у відставку, ні дати задовільну чи незадовільну оцінку його роботи. Ну, що... Залежимо від їхньої доброї волі зараз, по суті, так. Тобто функції коаліційної угоди на сьогодні виконує меморандум з Міжнародним валютним фондом, а контрольну функцію від імені МВФ виконує НАБУ. В цьому є певні позитиви, але більше негативів, тому що питання політичної узурпації дійсно постає. І кожен раз ми уряду говоримо, а може давайте цей раз білу книгу принесете нам. Ми спочатку поговоримо про концептуальні речі. Ні, ми принесемо текст, вам ввечері позвонять, нагнуть і будете голосувати як міленькі. Мені страшно за НАБУ. Вони стільки всього починають відповідати в цій країні, де ніхто не хоче брати на себе відповідальність. А за НАБУ стоять музини, які всі, взагалі ще й, напевно, МВФ керують. А як МВФ страшно розуміти, що вони зовнішня міжнародна адміністрація в Україні?
країні, яка фізично і фінансово вже присутня, з ваших слів. Ні, але я би все-таки тут поправив, ну, то точно тут про узурпацію не варто говорити, тому що все-таки всі закони приймає парламент. Тобто уряд без законів, які приймає парламент, не може нічого змінювати. Єдине, що просто це процес формування цих реформ з коліс, тобто парламент не має часу нормально проаналізувати, нема справді білої зеленої книги і нормального аналізу політики з боку уряду і прозорого процесу. Це проблема. По МВФ абсолютно згоден, так, справді є такий елемент, можливо, зовнішнього управління. Більше того, останнім часом ми МВФ бачимо ще й в блогах на «Українській правді», на багатьох інших виданнях, вже МВФ почав комунікувати свою комунікацію реформ робити замість уряду і замість парламенту. Тому це є над чим задуматися, і тоді все-таки, я думаю, що по коаліції всі переговори повинні вестися до того, що потрібно апдейтнути коаліційну угоду. І це буде нормальною практикою. Дякую. Країна це чекає, країні показати, куди їх ведуть. Абсолютно вірно. Дякую. Дуже цікава дискусія в нас відбулася, але тим не менше, давайте послухаємо фахівців, експертів щодо того, якою має бути коаліція. Так, дякуємо нашим, насправді, гостям. Я просто зроблю такий проміжний підсумок. Може, справа не в апдейті коаліційної угоди, а в зміні самих правил гри. Тобто нам потрібна інша виборча система. А може, вона більше стабільності нам принесе. Нові правила гри під нову політичну реальність в Україні. Окей, дякуємо. Якщо ми візьмемо букву Конституції, то на сьогодні в нас коаліція – це об'єднання депутатських фракцій. Відповідним чином було тлумачення Конституційного суду вересня 2008 року, яке відповідало букві і духу Конституції, де було роз'яснення, що лише фракції можуть утворювати коаліцію. Далі теж треба згадати, що був 2010 рік, квітень, коли політично треба було інше тлумачення цього положення. Нам необхідно було тоді Януковичу, щоб і депутати, які не входять в фракцію, могли утворювати коаліцію депутатських фракцій. І тоді ми знаємо Конституційний суд, до речі, як і зараз, був політично залежний, і він зробив абсолютно інше тлумачення. Сказав, що як фракції, так і народні депутати можуть входити в ту коаліцію. Зараз ми знаходимося в ситуації правовій, що ми повернулися до редакції Конституції 2004 року, і рішення в цілому Конституційного суду 2010 року, квітня, воно теж є діючим і остаточним, і загальнообов'язковим. Але фактично воно не відповідає Конституції. Як правник я вам скажу, що в цілому за Конституцією мають лише входити фракції. Але виходячи з нашої дійсності, що в нас є мажоритарна складова, то майже очевидно, я можу сказати вже там на рівні політичного життя, що народні депутати, які прийшли по мажоритарній складовій, можуть не входити в фракції, але об'єднуватися в цю урядову більшість або коаліцію депутатських фракцій. Ну і зараз спробуємо підбити підсумки сьогоднішньої дискусії з депутатами, які в нас були в студії. Богдан Бондаренко, експерт з конституційного права, в нас з Центру політико-правових реформ. Тут є вже, тільки що ми слухали пані Кириченко, яка давала аналіз ситуації, ми теж про це згадували, про те, що існують два суперечливі рішення Конституційного суду, існує плутанина, певно, з тим, що не стосувалося різних редакцій Конституції, в нас змінилася двічі виборча система, і це все, напевно, призводить до того, що ми маємо певний хаос в парламенті, коли в нас немає навіть арифметичної, насправді, коаліції, причому вона як ноу-хау українське записано ще й в Конституції. Словом, є над чим попрацювати, експерти Конституціоналісти знають, напевно, що робити в цій ситуації. Отже, пане Богдане, як з цього всього виходити? Це, звичайно, напевно, питання номер два. А перше, чи все-таки потрібна конституційна чи потрібна коаліційна більшість, чи потрібна коаліція, для чого? Ну, насправді нам відомо так, що в Конституції у нас закріплено поняття коаліції, що вона має у нас бути. Це дійсно є конституційною новелою, тому що в багатьох країнах, навіть я одразу так не можу згадати жодної конституції, які у нас є, ну, які закріплені взагалі статус коаліції. Це регулюється регламентами, звичаями. Але загалом, да, у нас міститься положення, що саме вона має сформувати майбутній уряд.
Стосовно, також слухав деякі тільки що тези народних депутатів до ефіру, які говорили про так само про зміну виборчої системи, суперечливі рішення Конституційного суду. Насправді там ситуація полягала не в тому, що у нас змінилася політична, у нас виборча система змінилася чи ні, а справа була в тому, що Конституційний суд у 2010 році, він не навів, по суті, жодного обґрунтування зміни своєї правової позиції і просто через політичну мотивацію він відійшов від попереднього свого тлумачення, яке було в 2008 році. Ну, скажімо так, Янукович, тоді треба було сформувати більшість з депутатів-перебіжчиків. Оце мій коментар, який, напевно, та там, я можу. Там, насправді, якщо юридично говорити, вони начебто застосували системний метод тлумачення, який там в мотивувальну частину внесли багато статей Конституції, але насправді ніякого жодного обґрунтування переходу не було. Тому що є чітке формулювання Конституції. Туди входять фракції. Не народні депутати, не міжфракційні якісь можливі об'єднання, чи ще якісь інші органи парламенту, а виключно фракції. Що тепер з цим робити? Та питання. Насправді для цього необхідні конституційні зміни. Необхідна конституційна реформа, яка насправді мала бути, вона була ставилася в порядку денному, вона, наскільки я пам'ятаю, перші таки говорила на вересень 2016 року, тепер вона з порядку денного знята. Така ситуація є дійсно є колізійною, тому що у нас важко сказати, та існує на сьогоднішній день коаліція чи не існує. Для того, щоб взагалі врегулювати це питання, необхідно внести зміни в Конституцію України. Ми можемо запровадити такий на спосіб зміни уряду, як конструктивний вотум недовіри. Тобто, що означає, що ми, якщо прибираємо уряд і відправляємо його у відставку, має бути призначений новий уряд. Таким чином, у нас політична стабільність буде забезпечена в державі. Таким чином, якщо дійсно коаліція, яка умовна, яка не буде, взагалі пропозиція така виключити поняття коаліції з Конституції. Є законопроект, над ним працювали там такі серйозні конституціоналісти. Загалом це одна із пропозицій його. Полягає в тому, щоб прибрати це от. По суті, так, як говорили ви тільки що в ефірі Юлія Кириченко, це дійсно політичний термін, який може знайти своє відображення в законодавстві, але все-таки він є політичним. Скажіть, будь ласка, що може мотивувати народних депутатів йти на конституційну реформу, для якої потрібно 300 голосів, і базою для цих 300 голосів мала би бути коаліція, якщо їх немає? Тобто статус-кво всіх влаштовує. Тому я просто ще раз повторю, можливо, і уточню питання мого колеги, а чи потрібна коаліція? Ну, є вона, функціонує на папері, хоча не всі бачили 226 підписів, ми пам'ятаємо сюжету, навіть пан спікер говорить, що може його і не було. Не пам'ятаю. Такого. Чи потрібна вона? Як мотивувати народних депутатів привести те, що є практику, до правової норми? Або навпаки, правову норму до практики. Яким чином мотивують народних депутатів, це насправді дуже відкрите питання, наскільки мені багато способів, але якщо говорити виключно про правових, скажімо так. Про правових, то розумієте, коли Верховна Рада не може 11 квітня проголосувати за системний закон про Конституційний суд, вона не може його не те, що проголосувати, та вона не може його відправити навіть на повторне друге читання для того, щоб зберігти певну систему, яка тут закон мав бути прийнятий знову таки, так само, як і багато чого в вересні 2016 року. Згадували про стратегічний план забезпечення реформ в Україні. Там на четвертий квартал 2015 року, на 2016 рік багато було чого заплановано. І якби все це не впроваджується. Для чого потрібна коаліція? Коаліція потрібна для того, щоб у нас була системна взаємодія, по суті, парламенту, уряду, розробка певної пропозиції до державної політики. Державна політика формується Верховною Радою, уряду і виконує. Тобто це певна синергія йде. Для цього і потрібна загалом коаліція. Якщо говорити саме з юридичної точки зору, яким чином у нас воно по регламенту та по Конституції, то можна говорити про два індикатори певні, так? Якщо уряд не відправлений у відставку, якщо президент не застосував своє право розпуску парламенту, в такому разі ми, мабуть, маємо підемо від зворотнього, тлумачачи норму права. В тому, що в цьому випадку, мабуть, вона все-таки існує. Але загалом так, дійсно, юридично ми не бачили ні підписів, у нас лунають постійні політичні заяви цілих фракцій про вихіди з... Хоча, як і сюжет показує, що і голосування у них іде насправді в багатьох випадках поруч. Яким чином мотивувати на сьогоднішній день ту частину народних депутатів, яка є більшістю, але не є навіть, мабуть, коаліцією?
прийняти конституційні зміни, я не можу вам сказати. Ну що ж, але ми точно знаємо, що конституцію треба змінювати, що це ноу-хау не є корисним, воно і на практиці погано працює. Ну і знову ж таки повертаємось. Напевно, кожного разу будемо нагадувати про те, що потрібна все-таки зміна самих правил гри, що стосується, зокрема, виборчого законодавства. Але найголовніше, що парламент, який пише закони і правові норми для всієї держави, які навіть якщо громадянин не знає ці норми, він зобов'язаний їх дотримуватись і виконувати. Важливо, щоб цей парламент прописані для себе норми реалізував на 100%. Тому що довіра до парламенту – це також дисципліна і виконання законодавства пересічними громадянами. Ну, а, власне, питання, як зробити парламент ефективнішим, це головний, напевно, девіз цієї програми. Для цього ми це все і робимо. Дякую, пане Богдане, дякую, Оля Івазовська. Дякую вам, що дивилися наш ефір. Нагадаю, що це спецвипуски програми «Реформа», вона називається «Реформа Ради». І раз на місяць по понеділках ми будемо розповідати про реформування парламентської системи в Україні. Це спільний наш проєкт з громадянською мережею «Опора». Ну, і він виходить за сприяння програми «Рада USAID». Дякую, що дивилися. Дякуємо, до нових зустрічей.